Вітаю, друзі, на каналі «За межами комфорту». Ми з вами знаходимося на території Вайомінгу, де дуже багато кишить ведмедями, а особливо гризлі. Моя задача полягає в тому, щоб зараз знайти в першу чергу кемпінг, розбити палатку, а також розвести огонь. Тому що вже вечеря, а я ще нічого цього не зробив. І це дуже небезпечно. Отож, пішли. Отож, натрапивши на ось такі прекрасні гори, я вирішив поставити свою палатку прямо тут, щоб зранку проснутися і бачити ось це. Доволі дуже красиво, тож можна приступати до палатки. Палатка, до речі, нова, я її ще ні разу не розложував, але вона доволі нескладно розложується, тож дивимось. Ну, я сказав би, майже не важко. Бувають, да, іграшки чуть-чуть. Ну нічого. Я думаю, у кожного таке буває, напишіть в коментарях. До речі, на цій місцевості дуже небезпечно через те, що тут дуже багато є ще й пум, які полюють вночі. Отож, да, треба швидко розвести ще й вогнище. Також я ще дізнався, що на цій території в 19 столітті були майже знищені гризлі. Але на даний момент їх тут доволі багато, тож да, буде дуже цікаво. До речі, з дровами тут взагалі проблем немає, їх тут доволі дуже багато. Отож, знайти дрова було дуже легко, але у мене новий кремінь і він трошки тяжко видає іскру, поки він ще новий, але це лише тимчасово. Завтра він буде працювати ідеально. Yeah, we got a fire! We got a fire! Oh! І да, поки я розпаляв вогнище, я помітив слід біля своєї палатки неподалік. Я здивувався дуже, але це так як старий слід, я все ж таки вирішив перевірити, що відбувається в лісі біля моєї палатки вночі. Хто його знає, що тут ходить, що може мене відвідати. Я ще ж хочу повечеряти і лягти відпочивати, тому що я дуже втомився від довгої подорожі, поки я сюди дібрався. Так, хто у нас любить мівінку? Я вирішив приготувати мівінку, щоб не заморачуватись дуже довго. Хто я знає, яка в мене ніч буде сьогодні? Це моя перша ніч. Ось як виглядає палатка середини. Там углу лежить спрей від ведмедів і наверху помада. Губи сохнуть. Ну, буває. Доволі дуже холодно. Я одягнувся тепло. Зі мною 3 кофти, шарф, 3 штанів, 2 носків, покривало, а також я. Надалі лягати спати. Тому всім до завтра, бай-бай. Ну що ж, доброго ранку всім, народ. Я дуже погано спав, вовки вили всю ніч, тож я хочу зробити кави і чуть-чуть відпочити та буду йти глибоко в ліс шукати ведмедів. Це дійсно місце дуже небезпечне, тому що буквально 10 днів тому назад стався жахливий випадок з 2 туристами, які випадково зустріли гризлі. І, на жаль, вони зараз знаходяться в дуже важкому стані і ніхто не може дати гарантії, що вони виживуть. Тому, да, місце дуже дійсно красиве, але дуже дійсно небезпечне. Мені це дуже подобається.
Хочу вам показати знак, на якому є інструкція, як себе поводити на цій місцевості, щоб в випадку чого на вас не напав хижак, коли ви будете готувати їжу або займатися своїми справами. Минула ніч пройшла не дуже чудово, я сподіваюся, що наступна буде краще, так як я поспав всього лише годину часу. Треба бути дуже обережним, щоб ведмідь не знайшов та не внюхав ваш запах їжі, запах будь-яких предметів, які ви з собою носите, які мають взагалі запахи. Тому що це дуже небезпечно, так як гризлі – це саме найнебезпечніший звір, який обітає в Америці, а я знаходжусь в його дома, скажімо так. Тому це дійсно небезпечно і потрібно на це звертати увагу. В моїх планах поки що просто підніматися постійно вверх і, можливо, ми щось будемо бачити цікаве. І я не впевнений, що це вовка, слід, тому що це може бути маленька ведмедя, схоже на те теж, або, можливо, навіть пуми, які полюють тільки лише вночі, тому їх дуже тяжко зловити. Слідів доволі дуже багато по цій місцевості, по якій я ходжу. І дуже цікаво досліджувати, що буде далі. Отож, я продовжую свій рух далі, без зупинок. І це я ще не натрапив на слід від лося. І їх тут теж доволі багато, тому я на них дуже сильно уваги не буду звертати, я хочу знайти ведмедя. Ось я вам хочу ще показати, як виглядає місцевість ззаду, яку я пройшов. Дивіться, який краєвид. Дивовижно, просто дивовижно. Мені дуже подобається. До речі, поки я вам знімаю тут цю красу, я помітив дещо впереді дуже цікаве. Да, він доволі дуже великий. Він мене, звичайно, чомусь не боїться, але він вирішив відійти, коли я до нього підійшов. Отож, не будемо заважати їсти, хай він кушає помаленьку, а я піду далі в пошуках свого ведмедя. Зараз зайдемо глянемо, можливо, щось дійсно буде цікаве. Тут дуже багато слідів. Я тут просто побачив невеличку річечку, вона то невелика, але для тварин це саме те, що їм потрібно, попити водички і тому подібне. А там, де багато тварин, там і багато ведмедів. Тому я буду старатись акуратно ходити, шукати. Можливо, натрапимо на одненького, то я постараюся зняти і його не відволікати від його справ, щоб він не звертав на мене уваги. Фух. Дуже-дуже красиве місце, зараз вам покажу. Да, тут доволі така водичка, струмочок тече цікавенький, маленький, але чистенький, цікавий. Я думаю, що мені ще можливо і доведеться звідси пити водичку, так як зі мною багато води нема. Я не взяв дуже багато води, якщо я піду дуже далеко, то можливо мені прийдеться навіть пити з такої канави, як ось ця. Ну і ось таке мале чудо в мене над головою було. Мовчала весь час, поки я не вирішив вже відходити, і тут воно запищало. Що ти хочеш, чувак, від мене? До речі, він дуже багато ось не розкидав шишок.
Да, не ті шишки, що треба, але ну ладно. Не буду я йому заважати, піду, хай він своєю справою займається тут. До речі, дуже цікаві квіти. Мені сподобалось, хоча я не дуже любитель квітів, але такі маленькі, гарні. І тут я несподівано зустрів ще одну пташку, таку ж саму, яку я бачив до цього. Але перша, вона просто від мене побігла пішки, так як наша куриця бігає. Я навіть не зрозумів спочатку, що це таке було. А ця вже полетіла, отож, да. Ось цікавий вид. Да, бути чесним, то доволі тяжко ходити весь час вгору. І по такій місцевості, так як це гори, постійно вверх, вниз. Ось дивіться, скільки багато камнів знайшов я. Тут одразу я знайшов ще й слід оленя. На мій погляд, це слід оленя. Ой. Ну що ж, народ, я вже виліз доволі високо. Звідси дуже видно гарний краєвид. Можна сказати, я бачу звідси все. Але тут теж дуже небезпечно сидіти довгий час. Я на це все звертаю увагу дуже пильно. Та, у мене тут на рюкзачку висить балончик. Це все, що може мене спасти від ведмедя. Але його всього лише хватить на 7 секунд, 5-7 секунд, якщо повного використання. Crazy. Цього доволі недостатньо для зустрічей трохи більше, як мінімум. Тому я, якщо зустріну дуже агресивно і він буде щось мати до мене, я буду це використовувати і, напевне, на цьому моя подорож закінчиться, коли мій закінчиться балончик. Тому що я не можу тут лишатись без захисту. Це доволі небезпечно. Так, і розкажу чуть-чуть про цю місцевість по погоді, що тут відбувається. Я би вам радив вибрати спальник якийсь дуже теплий, тому що ночі тут холодні навіть влітку. Цю ніч я поспав буквально десь приблизно годинки-дві. Да, тут ще хащі щиті бувають. Маючи на увазі кущів дуже багато. Але якщо багато в нас кущів, а це і означає, що і багато ведмедів тут ходить на полювання ягод. На даний момент я поки що не зустрів ведмедів, але я зустрів лося, який обідав. Якраз я на нього на обід попав. Тому да, бляха з цими палками, кущами. Все чіпляється, все тобі не дає проходити спокійно. Але це все так. Я натрапив на слід гризлі. На дуже великий слід гризлі. Тук. І по слідам видно, що він, напевне, спускався вниз. Дуже велика лапа. Вон, дивіться, я кладу свою руку. Гляньте, яка різниця? Наскільки це величезна тварина, наскільки вона дивовижна, могутня. Фух, аж страшно навіть говорити про це. Дивіться, тут ще один слід.
Тому це означає, що ми на правильному шляху, йдемо в правильному напрямку, щоб зустріти ведмедів. Я сподіваюся, ми їх побачимо з відстані, і я надіюсь, що він до мене не буде йти. Але у випадку чого в мене з собою є завжди захист. Це балончик. Його вистачить всього лише на 5-7 секунд повного використання. Тому бажано, якщо ви маєте балончик для ведмедів, його використовувати потрібно, натискаючи лише секундами. І не спіша, тому що цей балон дуже швидко закінчується. Якщо у вас закінчиться балон і ви один на один лишилися, а ведмідь не втратив до вас цікавість, це 100% фатальний буде випадок. Тому бажано, щоб ви брали по 2-3, як мінімум. Я то взяв один, тому що я не сильно багата людина, вони дуже дорогі. І також, звичайно, бажано не підходити до лося так близько, як підійшов я, тому що вони теж доволі дуже небезпечні. Вони б'ються дуже сильно, тому будьте акуратні, якщо ви хочете підійти близько. А ось я зустрів невеличку тваринку, яка була дуже рада мене зустріти, і я її теж дуже радий зустріти. Просто погляньте на це маленьке чудо. Тут я навіть не знаю, що коментувати. Просто буду знімати. Знаєте, це відчуття, коли ти йдеш по лісу, не знаєш, що тебе очікує, і настільки така тишина, що аж страшно. Страшно, що настільки тихо. Краще би якісь пташки, щось таке співало. Хоча вони співають, але це не допомагає чомусь. Не знаю. Ви погляньте, кого я зустрів. Що стоїм? Ну ти стоїш, і я стою. Ладно, будемо стояти, окей. На жаль, він від мене дуже швидко втік, тож я продовжив свій рух далі, все підходячи ближче до цієї гори, вона мене дуже зацікавила. Гляньте, яка дивовижна гора і скільки багато там лісу, я думаю, там повинно бути щось цікаве 100%. Да, ведмежок. Ладно, ти не дуже великий, можна йти далі. Шукати. Щось загнав. Чийсь шведський стіл був. А це я не знаю, що це таке взагалі. Навіть на що похоже. Цікаво. Знайшовши це невеличке кладовище, я, звичайно, був чуть-чуть здивований, тому що я міг би тут зібрати цілу тварину. Отож я вирушив далі. І чого я не очікував, те, що мене тут атакують. Це було зовсім неочікувано. Мені ж довелося присісти. Окей, я понял. Надо помаленьку звідси свалювати. Ладно. Доволі нелегко втікати від орла.
Піднявши чуть вище, куди я прямую, я зустрів свою гору, яку я назвав Аватар. Ви погляньте чому. Думаю, здогадатись тут не важко. Отож, там дуже багато лісу, це те, що мене саме більше цікавить. Підемо туди. І ось кого я зустрів по дорозі, але, на жаль, вони чомусь дуже від мене втікали. Я коли зупинявся, вони бігли, коли я йшов, вони стояли. Отож, да, тяжко. Я, напевне, натрапив на ще одне кладовище тварин. Їх тут дуже багато розкидано костей. Я намагаюся знайти роги оленя, можливо, якщо я натраплю, буде дуже класний сувенір, а якщо ні, ну, що буде, то буде. Дивіться, скільки їх тут є. Да. Цікаво, як хто загинув і від кого. Можна як весло. Використовувати як весло. Ну і кість. Да, і очевидно, що я так не зміг знайти рогів, тому візьму, я заберу ось це з собою. Мало лі, можливо, я таки більш не натраплю на ось таке кладовище. Піднімаючись вище, мені дійсно стає вже погано від того, що тут дійсно сильно жарко зараз. І дуже хотілося б попити водички, якої зі мною немає, на жаль. Ось я знайшов водичку, хоча б умитися, трошки відпочити треба 100%, тому що стає від цього погано. Висока висота, температура і треба відпочивати, тому що я вже майже піднявся до гори, дуже високо вже піднявся. Ну ось я і добрався до місця перебування великих ведмедів. Ця територія дуже їм пасує. Але б я також хотів би, щоб ми не зустріли ведмедя з ведмежами, тому що це буде дуже опасна сутичка. Я також, звичайно, сподіваюся, що я не зустріну ведмежа з її мамою та не натраплю на берлогу неочікувано. Я б хотів би натрапити на берлогу, але я б хотів би знати це заздалегідь, що там берлога, а не неочікувана ситуація, бац, і я вже суєта. Ні, так не піде. Треба бути акуратним і намагатись завжди бути на чайку. Якось так. Так, поки я йду, знімаю відео для вас, я пильную і намагаюся пильнувати всі дерева, тому що ведмеді теж сидять на деревах. І вони більшість всього часу свого проводять на деревах, якщо щось. Ну і ось я вже спускаюся чуть-чуть донизу, там де сніг починає танути, і з цього виходять маленькі струмочки. Дуже цікаво. Оу. Надо лижі, надо срочно лижі, щоб піти далі. Да, приємно посеред лісу
серед літа потримати сніг. Класно. Упс. Оу. Не знаю чому, але мене дуже пугає ця тиша. Тиша в лісі – це не до хорошого. А ось вам і доказ того, що тут небезпечно. Щойно щось впало. Там. Да, я вирішив піднятися ще вище, глянути, що там відбувається. Тому що мені дуже цікаво, як цей ліс себе веде. Ось гляньте, що я побачив від ведмедя. Це щойно я знайшов послід від чорного ведмедя. Намагаюся йти по його слідам, щоб знайти та помилуватися цією красою. Я йду по його слідам, по стежці, по якій він теж йшов. Я щойно пройшов купу, багато слідів і намагаюся піднятися вгору, тому що видно, що він теж піднімався. Туди прямо, але ці величезні кущі мене пугають чуть-чуть, тому я краще їх обійду. Кущі схожі на невеличкі дерева, такі красиві. Всі стежки, які тут є, ці всі стежки зроблені лише тваринами. Тому теж найнебезпечніше ходити по стежках. А я йду, шукаю їх сам. Дуже боюся натрапити на берлогу. Взагалі це саме страшне, що може бути. Натрапити на дитинча з мамою – це те, що 10%, що мені дасть відійти. 90%, що вона буде нападати. В будь-якому випадку вона буде захищати своє дитя. Я би не хотів стати серед них посередині. Тому треба якось, я не знаю як, але треба видивлятися вдаль, намагатися дивитися всі чорні точки, тому що це все може бути берлога. І ти навіть не помітиш, як дуже близько підійдеш туди. Фух. Да, тут можна побачити, як тане сніг, як утворюються маленькі струмочки, а з цих струмочків утворюється дуже велика річка, яка дуже швидка, до речі, і небезпечна, її дуже важко перейти, тому не намагайтесь цього навіть зробити. І річка доволі дуже красива і дуже багато снігу на цій вершині. Тож я вирішив чуть-чуть піднятися вище, але, на жаль, мені ще стало до цього погано. У мене пішла з носа кров, помимо того, що тут доволі дійсно ви можете побачити холодно, наскільки холодно. По цим слідам я буду повертатись назад. А зараз зроблю маленький шаг.
Да, я спустився і ось зустрів кого. Я думаю, він від мене не буде втікати. Доволі дуже важко за ним бігати, да. Але побачимо, що він мені покаже, наскільки вони красиві. Мені вони дуже подобаються. А як вам? Напишіть в коментарях, як ви любите тварин чи не любите тварин. Я щось так гадаю, що якщо ти зараз йдеш за горизонт, я тебе більше не побачу. Отож, я за тобою навіть слідкувати не буду. Я намагаюсь дістати до своєї палатки, розвести огонь, відпочити перед нічним походом. Отож, да. Як ви вже могли здогадатися, я вирішив розпалити вогнище. А ось це, воно дуже доволі гарно горить, тому да. Отож, в моїх планах зараз приготувати вечерю. Я з собою взяв таку картошечку, скажімо так, в порошку, у вигляді порошка, яку я можу швидко приготувати і вона мене не займе багато часу. А також я зможу більше відпочити, щоб піти сьогодні вночі побачити, що ж відбувається в нас тут вночі. Дуже цікаво. Ідеш так. Що ж, ми отримали з вами огонь, можна чуть-чуть розслабитись і помаленьку починати підготовку для готування їжі. А також, звичайно, тут дуже багато літає надо мною орлів постійно, тому треба вважати, коли щось готувати. І не знаю чому, але вони дуже швидко вас помічають. Якщо десь ви щось їсте або десь ви ходите в одиночку, тому будьте обережні і завжди теж наблюдайте згори, що відбувається, тому що ці орли, вони дуже швидко атакують і дуже низько літають теж біля вашої прямо голови. Мене вже атакували 2 рази
І тому да, я вже коли щось роблю, я завжди відволікаюсь і дивлюся на гору, не тільки дивлюся в осторонь там, де може бути ведмідь, а дивлюсь також ще на гору, що відбувається там, отож да. Обов'язково, друзі, потрібно прибирати всі запахи після себе, після того, як ви приготували щось або тому подібне. Краще зробіть так, як я вирішив все спалити, щоб жодного запаху не було і я міг спокійно поспати, можливо, цю ніч. Ну, одного я не знаю, як його люди готовлять. Я вже другий раз питаюсь, ну в мене не виходить, не виходить. Значить що? Значить треба йти в ліс. Ладно. Тут я вже далеко відійшов від своєї палатки, глибоко в ліс, щоб побачити, що саме знаходиться іменно там. Отож дивимось, буде, думаю, дуже цікаво, поки я ходжу тут. Там які щойно звуки були. Ось там впереді. Не знаю, що то було. Але воно не дуже шуміло. Тому мало ймовірно, що це хижак якийсь. Фух, як мені дійти? Ой-ой-ой, як густо. Треба якось дійти додому. Кажу, додому, до палатки.
Фух. Стрімнувато ходити ночі в лісі, але так як мусиш дібратися до намету, то я мушу йти. Небезпечніше мені лишатись тут. Я взагалі в такі моменти краще би не знімав нічого, а намагав бися б дійти до палатки. Фух, трошки легший ліс пішов. Да. Так, якесь поле. Тут що, прирва чи що? Нічого не видно далі. Таке як наче обрив тут йде. А, да. Там йде далі обрив. Щось там є. Щось там було. Хух. Ой-ой, треба обходити. Фух. Я не знаю, що там таке було, але воно було немаленьким. Фух. У мене балончик вже на приготові. Воно досі там. Я його чув, тільки що не я чув. Блін, мені не можна обертатися назад. Бажано контролювати цю ситуацію. Уху-ху. А як мені піти? Мені треба туди йти. Я в шоці. У мене то балончик вже відчинений відразу, у випадку чого. Я сподіваюся, воно за мною не слідкує. Я трошки спеціально сильно голосно говорю, щоб його погнути. Я ж не знаю, що це таке, а мені треба до палатки дійти. Мені страшно. Ці кущі доволі високі, за якими я нічого не бачу, що там насправді відбувається, навіть якщо я свічу фонариком, не дивлячись в камеру. Фух, дуже не хочеться, щоб хтось до мене завітав вночі. Взагалі немає бажання. Бажання було лише вдень.
Зараз вночі, ну я в пень. Зараз любий шорох для мене це вже велика неприємність. Навіть якщо це звичайна мирна тваринка. Вона мене може налякати дуже сильно, тому що я зараз іду вночі по лісу, по горам, Вайомінгу. І я не знаю, як ще довго мені йти до палатки. Але я раніше бачив гори і орієнтувався по горам. На даний момент ніч. Я не знаю, скільки ще часу мені йти і куди йти, я напевно взагалі заблукав. Щось гупає. Далеко щось гупає. Треба якось подалі відійти від того місця, що там шуміло. Я так і не знаю, що і не хочу, не маю бажання знати, що там таке було. Да, як мені добратися до моєї палатки, я не знаю. Я плюс-мінус знаю, куди мені треба йти, але в такому лісі, я не знаю, може краще переночувати десь на дереві. Що? А ось і я. Я напевне думаю, що присяду, трошки почекаю, хай воно піде далі. Я не знаю, що це таке. Я буду вирушати, намагатись далі йти. Мені ще чуть-чуть лишилось, напевне, не знаю, на мою думку, година, не більше. І я повинен прийти на своє місце. Напевно, я зараз з вами виключусь і не буду знімати до того моменту, поки не відійду подалі від цього місця. Все. У мене чомусь фонарик почав виключатись. Не хоче робити. Що я вас не дурив, клацаю, дивіться. Нажимаю, воно саме пропадає. Напевно, що відбувається з фонариком? Я не знаю, що случилося з моїм фонариком. Він перестав працювати, я напевно включу зараз телефон. Оп, засвітився. Тільки не зараз, взагалі. Оп, працює. Я не знаю, що з тобою не так. Він, напевно, сів. Дуже-дуже невдачно ти сів, чувак. Це все, що я можу посвітити. Це дуже погано. Але краще щось, ніж нічого. Я звідси буду втікати взагалі. Я не знаю, що то було. Я, напевне, зараз виключу камеру і буду бігти до палатки. Надіятися, що я хоча б в правильному шляху. І тоді вже запишу вам відео, що я прибув. Я прибув до своєї палатки. Було, звичайно, нелегко, але я все-таки дійшов з таким поганим фонариком. Ось моя палатка, як вона виглядає. Подушечка з дому, покривало легеньке і надувний матрас, на якому я спав. Все. Звичайно, ще мій ліхтарик. Отож, я дуже радий, що я дібрався палатки. Зможу зараз відпочити чуть-чуть та завтра вирушити в 6 годин ранку додому. Моя дорога приблизно зайняла 4 години нічного часу по лісу. Все, що я чув, я старався оминати.
подалі. Все, що я зміг записати, я все записав. Все інше я просто не зміг, тому що було доволі дійсно страшно. Отож, любі мої друзі, дякую за перегляд. Я це дуже ціную і до наступної зустрічі.